Якщо ні, то Зоря вийде в одну четверту. Фіналу Шахтар зрівнює! 2-2! На 91-й хвилині Факундо Феррейра забиває, робить рахунок 2-2. Це не матч, це якась просто бомба. 2-2! І ось повтор. Алан Патрік подає, і хто не встиг за Факундо Феррейрою? По-моєму, Микита Каменюка це був. Каменюка не встиг за Феррейрою. Бланко тут з Харатіним теж зіграв свою роль. Густаво Бланко допоміг відтіснити Харатіна. І Феррейра випередив свого суперника.